Вітаю, з вами Олександр Янковський. Далі про війну на півдні України. Гуманітарна ситуація на окупованій частині Херсонщини залишається складною. Російські військові блокують гуманітарні вантажі від України і не дозволяють надходити продуктам, лікам і іншим засобам першої необхідності. Водночас відомо, що російські окупаційні сили завозять на Херсонщину товари із тимчасово окупованого Криму і вимагають платити за них у рублях. Про це раніше повідомляв депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Геннадій Лагута в інтерв'ю новинам при Азові підтвердив, що російські військові не пропускають українські гуманітарні вантажі до регіону, натомість сприяють везенню товарів на Херсонщину з окупованого Криму. Тяжела гуманітарна ситуація, дуже тяжела. Підкреслюю ще раз, з першого дня, як би ні, повністю слова бились, не працювали наші высшее руководство государства, вице-премьер Ирина Верещук, офис президента Кирилл Тимошенко, Сергей Трусов, нам не дали ни одного зеленого официального коридора. Вокруг любимой Херсонщины со стороны Днепропетровска, Кривого Рога, Николаева, я думаю, вы мне верите, сотни можно поставить фур, вагоны всего, медицины, продуктов. Но это приходилось завозить очень, знаете, маленькими тропами, маленькими партиями. Сейчас через блокпосты это уже где-то, опять же, я боюсь о чем-то говорить, волонтеры провозят. Но этого, конечно же, для обеспечения огромной области недостаточно. На все наши просьбы, просьбы высшего руководства государства, они отвечают, мы сами будем обеспечивать продуктами, медикаментами область. Тут Крим допомагає. Начальник управління корпоративних комунікацій корпорації АТБ Сергій Демченко розповів, що магазини цієї мережі не працюють на територіях, які окуповані російськими військами. Зокрема, йдеться про Херсон і захоплену територію Херсонської області. Корпорація АТБ вже надавала офіційну заяву стосовно того, що корпорація не веде господарчої діяльності на територіях тимчасово окупованих Російською Федерацією. Це по-перше. По-друге, що стосовно Херсону і Херсонського регіону, там, де зараз присутні російські війська і мається на увазі є тимчасова окупація цих територій, компанія в першу чергу не веде господарчу діяльність, ті магазини, які ще там є, дорозпродають товари, будуть зачинені. Можливості, на жаль, туди постачання саме у Херсон і Херсонську, окремі населені пункти Херсонської області, наразі постачання товарів туди неможливо у зв'язку з і військовими діями, і з присутністю російських військ. Можлива релокація персоналу, якщо у них буде можливість і взагалі можливість виїзду цих регіонів. Ви знаєте, що є певні труднощі і складнощі, тому що російські війська в більшості не випускають мешканців з захоплених регіонів до України. Тому, якщо буде можливість виїзду, то буде певна релокація персоналу магазинів саме у цих регіонах. Голова правління організації «Кримсос» Денис Савченко зазначив, що у перші дні окупації південного регіону російські військові розграбували велику кількість продовольчих мереж і аптек. Українські товари тоді, за даними організації, вивезли на територію окупованого Криму і Росії. Насильницьким шляхом змушують громадян Херсонщини брати і користуватися російською гуманітаркою або купувати російські продукти за дуже завищеними цінами. В перші дні окупації вони фактично розграбували велику кількість продовольчих мереж на території області і, згідно нашої інформації, вивезли ці продукти на територію Криму або на територію Російської Федерації. Причому, зважаючи на те, що Херсонщина вона славиться своїми соняшниковими оліями, то згідно свідчень свідків, ми знаємо, що в тій, в кавичках, гуманітарці, котру потім росіяни завозили назад на територію Херсонщини, там траплялася продукція або місцевих мереж, або якраз це саме соняшникова олія. В якості опору місцеві мешканці намагаються купувати продукти у місцевих виробників, фермерів та селян. Але, звичайно, із часом це стає робити все
важче і не покращує ситуацію те, що окупанти блокують усі гуманітарні коридори і відповідно перекривають доступ до місцевості для тієї справжньої гуманітарної допомоги, котру хочуть і стараються постачати представники української влади, а також представники волонтерів і взагалі всі зацікавлені небайдужі люди. Ну, люди зараз місцеві не в змозі багато таких базових товарів, в тому числі їжі, собі дозволити. Ціни дуже сильно виросли з моменту початку окупації. Волонтер з Херсона Денис Суханов зазначив, що постачання продукції з Криму станом на зараз не носить системного характеру. Українські товари, за словами волонтера, у магазинах також присутні. Так, звичайно, постачання з Криму є, але це постачання, ну, не системне. Тобто це звичайні підприємці. Так, є якісь люди, котрі там привозять фурами, наприклад, тобто можна назвати це вже якимись великими партіями. А що стосується там, типа цигарок, ну це якісь такі челноки, котрі там купують десь ці цигарки в Криму, привозять сюди. Я не знаю, можливо, там вже навіть якась мережа вибудована. От, що стосується там постачання українських продуктів чи ліків з української території, є, в принципі, і те, і інше. Тобто з вільної території України постачаються також продукти. Наприклад, там вчора бачив на ринку яйця українські по 50 гривень, російські яйця по 40 гривень. Ціна, звичайно, не така, як зазвичай в Україні, да, там вона вища, але все ж таки вже там не по 60, не по 70 гривень за десяток. Що стосується ліків, ну, багато волонтерів возять, багато людей возять. Я, наприклад, також там за допомогою якихось своїх друзів там щось привозю людям, якісь ліки з України. Маю на увазі з неокупованих територій. От. І те, що стосується там, чи є ліки з Криму, так, вони також є, навіть в деяких аптеках є ліки з Криму. Ну, або не з Криму, ну, тобто взагалі російські ліки, там, наприклад, яйця взагалі з чи Чувашії, чи щось таке. Волонтери з Херсона також розповів, що розрахунки у магазинах міста здійснюються зазвичай у гривні, готівковим або безготівковим способом. Ходять гривні, рублів не бачив, але пару раз зустрічався з тим, що пропонували. Пропонували розрахуватись не мені особисто, а там, наприклад, в пекарні. От. Розраховуватись можна як карткою, так і готівкою. Карткою там, де все раніше працювало, так воно і працює. Ну, тільки якщо там за бажанням власника щось якось змінили, ну, умови розрахунку. Але загалом, ну, загалом я не бачу там якихось проблем в розрахунку картками, тому що це, в принципі, залежить там від банка, від власника торговельної точки і там від мережі, тобто чи є нормальний зв'язок в цьому місці чи ні. Юрій Зеленін, депутат міської ради голови Пристані Херсонської області, розповів, що ціни на продукти харчування у місті зросли. Також у Голій Пристані спостерігається дефіцит ліків. За інформацією депутата, медикаменти можна отримати або від волонтерів, або купити завезені з Криму ліки, які продають за високими цінами. Що з гуманітарною ситуацією, у нас все дуже погано. Оскільки зелених коридорів немає, і військові Російської Федерації намагаються будь-яким чином підвести нас до того, щоб ми брали у них гуманітарну допомогу, тобто користувалися їхніми подачками. Звичайно, що, ну, в Голову Пристань вони ще не привозили, хоча діалог з місцевою владою щодо цього був. Всі відмовились від її прийняття. Ну, в принципі, якщо вони її привезуть, ну, ніхто ж не зможе їх в цьому зупинити. Але, ну, щодо продуктів харчування, оскільки у нас аграрний регіон, то овочі там є,
м'яса є, круп мало, але ціни, ну, захмарні, можна так сказати. Порівнюючи їх навіть там з київськими цінами, то в рази вище. Для розуміння, якщо, я не знаю, яка там ціна на цукор в Києві, але в Голій пристані, після того, як він подешевшав, він був 100 гривень, а зараз найменша ціна 65. М'ясо менше 200 гривень майже немає. Макарони самі найдешевші – це 40 гривень. Ну і така вся інша продукція, тобто вся круп'яна, всі крупи, всі там, ціни захмарні, банки не працюють, пошта не працює, готівкових коштів немає. Голова Кримсько-Татарського ресурсного центру Ескандер Барієв розповів, що у магазинах Генічеського району Херсонщини наявні продукти як російських, так і українських виробників. Також, на думку правозахисника, збереження розрахунків у гривні є важливим елементом спротиву окупації. Есть как продукты российского производства, уже есть туда завозят, но есть и продукты украинского производства. То есть привозят каналы привоза, или может быть со складов достают, но во всяком случае еда в магазинах есть, продукты в магазинах есть. Их можно приобретать за гривны. И поэтому даже в этом случае, когда определенные лица начинают продавать там продукты питания за рубли, и таким образом людей в том числе как бы мотивируют или стимулируют идти и брать эти рубли. А с другой стороны, есть люди, которые принципиально продают продукты питания исключительно за гривны. И это тоже важно, и на мой взгляд, это важная такая вот важный способ сопротивления. Не используют чужую валюту. Это, в принципе, и является противозаконным, потому что на территории государства не может использоваться иностранная валюта. Там, допустим, если даже преподавать в школах, то только по украинской программе и на украинском языке. У Бердянську Запорізької області останнім часом не спостерігається дефіцит продуктів. Про це розповів колишній депутат Бердянської міської ради Віктор Дудукалов. За його словами, деякі види продукції, зокрема цукор, завозяться з Криму, а овочі – з інших південних міст – Херсона і Мелітополя. З продуктами криза, яка була, або катастрофа гуманітарна, можна сказати, вже позаду. Але тим не менш, ну, це не значить, що все у нас вирівнювалось і стабілізувалось. Бо, до прикладу, якщо, ну, не було свого часу в місті Бердянського на продажу цукру, то потім його почали вести, ну, вже на даний момент з окупованого Криму і в певних торгівельних там точках, магазинах або на ринку навіть. Цей цукор є, ну, не фасований фабрично, а є такий, що можна брати скільки завгодно, але він з мішків, які привезені, які, ну, не видно по цукру, звідки він, але він привезений з Криму або ще з Краснодарського краю є такий. Ну, тобто окупація дала свої, наклала цей вже такий відбиток. З плюсів такого, таких акцій від росіян, так би мовити, в дужках, в лапках, раніше. Це те, що цукор коштував свого часу 150-200 гривень за кілограм. Зараз можна його знайти десь там, ну, 40-50 гривень за кілограм, може трошки там більше, ну, але ціни, так мовити, вирівнялись більш-менш. А щодо овочів, картоплі, капусти, там таких, ну, такого базового набору овочів, то все добре, бо у нас в нашому місті безпосередньо цим займається так мовити, азербайджанська діаспора, і вона возить це з Херсону та з Мелітополя. Ну, як і зазвичай, вони возять. Тобто, остання ціна на картоплю на оптовому ринку маленькому, це було 15 гривень за кілограм. Ну, нормальна роздрібна ціна в часи без війни, так би мовити. Проблема залишається все ще із засобами гігієни, бо памперси або немає, ну, вірніше, вони є дорого, вони дуже дорогі. Жіночі засоби гігієни, я знаю, що є проблема теж, бо свого часу розкупили всі єви, ну, рознесли ці там всі єви, що відкривалися. І зараз, ну, Бердянськ, от з
скажу так, що щодо торгівлі безпосередньо, щодо цін, щодо взагалі організації цього процесу, Бердянськ дуже нагадує мені той, що я пам'ятаю з дитинства 90-х років, бо ринок перетворився на ту ж саму толкучку, яка була раніше. Також, за словами Віктора Дудукалова, у Бердянську з'явилися товари невідомого походження. З'явилося безліч просто різних, я не знаю, як їх навіть назвати, не виробники, а ну, джерела, звідки вони беруться, бо можна, наприклад, у Бердянську зараз купити от конкретний приклад Marlboro, червоні Marlboro із написом по периметру, там де вони целофан, написано там duty free. От я не знаю, як це відбувається, звідки вони беруться безпосередньо із duty free. Або є ще кілька таких категорій цигарок, там я не уточнюю назви, але по них по зовнішньому вигляду, по штрих-коду і по якимось там маячкам, так би мовити, акцизним, взагалі неможливо зрозуміти, звідки вони. Ну, я підозрюю, що це вироблено в Придністров'ї, є таке, ну, такі в нас думки, бо вони сильно дешеві і погані, і по них взагалі, як я казав, неможливо нічого зрозуміти. Екс-депутат Бердянської міської ради розповів, що російські окупаційні сили тиснуть на місцевих підприємців, змушують проходити реєстрацію і платити так звані податки представникам окупаційної влади. Віктор Дудукалов зазначив, що багато підприємців відмовляються від такої співпраці і залишають Бердянськ. До 30 квітня так звана мерія визначила дату, коли підприємці, які працюють у Бердянську, повинні прийти і зареєструватися до Бердянського виконкому, чи до міської ради, чи як вони там називають. Ну, коротше, вони ж фізично захопили цю будівлю і, будьте ласкаві, тепер йдіть реєструйтеся. А з 30 квітня, ті, хто не прийшов, не зареєструвався, то з 30 квітня до побачення, телебачення, працювати не можна. Ну, по-перше, ця реєстрація є кримінально наказуємим таким наказуємою дією, бо підпадає під 111 з позначкою 1 статтю, що є, ну, співпрацею з колаборантами. По-друге, ну, це знову ж таки буде фізичне захоплення бізнесу, бо покинуті магазини в гарних місцях довго не простоять. По-третє, це збільшує ще поток тих, хто виїжджає з міста, бо багато підприємців є інтелектуально розвиненими та не бажають співпрацювати або щось співпрацювати окупантам. Ну і такий є ще фактор, який, ну, взагалі, я не знаю, мене як юриста тішить прямо до сміху, бо вони намагаються утворити таку собі податкову систему, я не знаю, середніх віків чи що. От сьогодні, да, у 2022 році, вони запрошують підприємців прийти, дати копії документів, причому там навіть перелік такий, що, ну, дайте все, що є. Отак от податкова система, яку вона тут застосовує, намагається застосувати Російська Федерація, дуже проста. А в залежності від того, як тобі визначить той клерк окупаційної адміністрації чи окупаційної мерії, він ставить тобі відсоток від прибутку, який ти повинен сплатити якості податку. Відсоток від прибутку. І найголовніше, що податки сплачуються готівкою. Тобто готівкою відносиш в мерію, відносиш і даєш руки якомусь там співробітнику. Ну, отаке от крутиться тут кіно. Жителька окупованого селища Новотроїцьке Херсонської області, прізвище якої ми не називаємо з міркувань безпеки, розповіла, що продукти у магазинах продаються за високими цінами. Також часто можна спостерігати черги за тими чи іншими видами товарів. В принципі, те, що зараз відбувається в наших магазинах, на їхніх полицях, я не застала СРСР, дякувати Богу, але старші люди кажуть, що ось це дуже нагадує картину тих часів, коли є певний дефіцит, коли високі ціни, великі черги. Ми це бачимо щодень, тому що щодня люди хочуть їсти, йдуть в магазин, відстоюють черги. За готівкові кошти можна знайти і придбати майже все. Але знову ж таки, які це будуть товари? Українські?
або завезені з Криму, це вже інше питання. Але в нас така дуже потужна громада і налагоджена робота селищної ради. Вони разом з волонтерами нашими допомагають людям, ті, які реально цього потребують, допомагають продуктами, речами, всім необхідним, аби тільки люди не йшли і не брали ту російську гуманітарку. І нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини при Азові. Тримаємося.